Королева спорту знову завітає до Сум. Уже через 7 днів в обласному центрі розпочнеться головний зимовий старт сезону. У наше місто приїдуть всі найсильніші атлети країни. А поки Дмитро Шпірко розповідає про те, як до домашнього чемпіонату готуються сумські легкоатлети. Один тиждень лишається до початку зимового чемпіонату України з легкої атлетики у приміщенні, який відбудеться тут, у Сумському манежі. Сьогодні ми приїхали сюди, аби на власні очі побачити тренування і напередодні старту поспілкуватися із провідними сумськими спринтерами. У манежі з самого ранку тренується Віталій Бутрим. У попередньому літньому сезоні він встановив рекорд України на 400-метрівці. Час 45.01 був абсолютно найкращим в країні. Та за тиждень спортсмен вийде на старт не рідної дистанції, а вдвічі коротшої. Чемпіонат України, розповідає його тренер, буде лише етапом підготовки. Спеціально ми не готувалися до зими, тому що взагалі-то вирішили більш глибоко проробити всі, скажімо так, м'язи, зв'язки для того, щоб більш серйозно підготуватися до літнього сезону. І якщо тренер про літню Олімпіаду в Ріо відкрито не говорить, очевидно, боїться зурочити, спортсмен відверто заявляє про свою мрію. Так, я на Олімпійські ігри готовлюсь, це точно. У мене є норматив. Зимою ми закладаємо базу, а вже на літо будемо більше стартів робити комерційних, щоб розбігатись. На старт у короткому спринті вийде Володимир Супрун. Кілька днів тому у Польщі він повторив особистий рекорд на 60-метрівці, показавши на фініші час 6,78 секунди. На домашньому чемпіонаті, каже Супрун, буде відмінна можливість оновити рекорд. Ще два дні поработаю і далі буду розбігатися. Надіюсь на більш кращий результат. Хотілося б, мабуть, 6,75 і швидше. Розпочнеться чемпіонат України у четвер, 25 лютого, і триватиме 3 дні. Усі змагання проходитимуть на доріжках і у секторах легкоатлетичного манежу імені Голубничого. Дмитро Шпірко, Олександр Сокол. Новини СТС.